Ще трохи більше тижня Британія перебуватиме у складі ЄС. Вийде з Євросоюзу королівство 31 жовтня. У цьому запевнили в уряді Бориса Джонсона. Очільник Міністерства закордонних справ Домінік Раб заявив, що у парламенті вистачить голосів на підтримку угоди про Брекзит, про яку прем'єр домовився з ЄС. Документ депутати мали розглянути напередодні, утім голосування перенесли на наступний тиждень. Після цього Джонсон направив у Брюссель два листа, один з проханням про відтермінування Брекзиту, як того вимагали депутати, але без підпису, а інший про те, що відстрочка буде помилкою. Ми вийдемо з ЄС 31 жовтня. У нас є для цього можливості. Борис Джонсон направив листа у Брюссель, бо так проголосувала Палата громад. Звичайно, парламент може вимагати таких дій від прем'єра, але змінити його позицію не здатен. Нам вдалося домовитися з ЄС, попри те, що багато хто в це не вірив. Але угода є, і, здається, в нас є достатня кількість голосів у Палаті громад на її підтримку. Чому парламент не схвалив її вчора? Ми зробимо це наступного тижня.